скористуватися своїми вміннями, продемонструвати всю свою майстерність. Традиційно у день народження Сум головна пішохідна вулиця міста перетворюється на веселий і гумінкий майданчик талантів. Тут і малюнки, і вироби з деревини, і предмети ковальської гордості, а ще купа смачного, корисного і просто цікавого. Те, чим славляться Суми і пишається весь регіон. Що можна взяти з собою на добру згадку і, звичайно, чим почастувати дорогих серцю гостей. Приміром, ось таким невеличким тортиком. У ньому все, крім символу Сум, їстівне. Альтанка, кстати, это единственное, что здесь неестивное, потому что это изготовил наш фарфоровый завод. Не гають часу і інші місцеві виробники. Від малих до великих активно ведуть торгівлю. Особливо в такі дні рука тягнеться до сувенірів, серед яких переважає та ж сама альтанка. Это новинка Сумского фарфорового завода. Это такой сувенир альтанка. Символ нашего города, одна из достопримечательностей. Улицы у нас Воскресенская, Петропавловская и Соборная, и Альтанка. Это самое, да, часто покупаемое. День хоч і не ярмарковий, але всякого краму вдосталь, адже тут стоять не ледарі. Потрібно заботитися, так, ухажувати за ним, укладати душу, і тоді буде віддача. Трохи подалі буяють кольорами веселки рукотворні шедеври. Народні майстери пропонують дізнатись походження та значення ляльок-оберегів, а освітяни доводять – нема меж їхній та дитячій фантазії. Я працюю в техніці декупаж. Це техніка, яка була створена для людей, які не вміють малювати. Це салфеточна техніка, яка взагалі це дуже проста, але відразу бачиш результат своєї роботи. Людям подобається. Навіть, здавалося б, такий не мистецький матеріал, як пластиковий посуд, але на диво вмілі руки йому придумують застосування. В основному в роботу положений одноразовий посуд. Це одноразові бутилки, пластикові пакети, виделочки, ложечки. Це все можна використати. Гуляти містом у святковий день – заняття доволі приємне, а декому пощастило навіть двічі. 3 вересня взяли шлюб близько 40 сумських пар. Одна з них – Руслан і Тетяна – просто впали у наш об'єктив. Ми ж завжди думали, що день міста у нас з 2 на 3, вот, а виявляється 3 чітко. Тому ми дуже раді і поздравляємо День міста і відмічаємо це своєю свадьбою. А ближче до пам'ятника Іванові Харитоненку вже збирається люд. На площі, де споконвіку виголошують важливі рішення, юрбляться поважні люди міста та області. Я хочу подякувати кожному з вас за всі добрі справи, вчинки, наміри та починання, спрямовані на розвиток та благоустрій рідного міста, покращення добробуту його жителів. Ваші здобутки, ваша праця, шановні сумчани, дозволили Сумам увійти до десятки найстабільніших міст України. Я в котрий раз наголошую, виключно спільними зусиллями ми маємо кожного дня, кожного року творити наше місто заради наших батьків, заради наших дітей. Творимо і захищаємо від байдужого нахабства, захищати любов'ю, повагою, чесною працею, захищати усією громадою. Зі святом вас, шановні сумчані! Будьте щасливі, здорові та заможні! Гарного вам настрою і святкового дня! Вітання лунають і від імені обласного депутатського корпусу та обласної державної адміністрації. Всі ми, сумчани, палко любимо своє місто. Місто, яке має цікаву історію, випромінює справжній дух українства, дає наснагу його мешканцям. Скільки б років не минуло, Суми навіки залишається містом Харитоненків, колискою українських цукрозаводчиків, машинобудівників і хіміків, чесних, талановитих, відданих справі людей, які через століття пронесли від козацького полковника Герасима Кондратьєва почуття патріотизму та любові до слобожанської землі. Місто над Пслом святкує сьогодні 356-й день народження. Ця дата об'єднує усіх, кому дорогі Суми, хто вважає місто своєю домівкою. Сьогодні Суми – сучасне європейське місто, де переплелись минуле та сучасне. Недарма цьогоріч на святкуванні Дня Європи сюди з'їхались посли провідних країн Старого світу.
Після освідчення у своїй любові до міста всі охочі поклали квіти до підніжжя батькові Сум. Потім ж почались показові виступи спортивної молоді обласного центру. Гімнасти, футболісти, легкоатлети. У 22 ДЮСШ тренуються близько 7 тисяч дітей. На закуску проїзд шанувальників легких двоколісних коней та епатажних блискучих байкерів. Ледь стихли сигнали і розвіявся дим мотоциклів, як дійство перемістилось на інший бік вулиці, туди, де колись стояла Сумська козацька церква. Покровській площі вдалося повернути своє історичне ім'я. А ось відродити старовинну церкву навряд чи вдасться. Її вівтар та суміжні приміщення виходять на сучасну проїжджу частину, тож тут влаштують пам'ятний знак. Образ – символ зруйнованого у 30-ті роки минулого століття храму віднайшов головний архітектор Сум. При взрыве практически на 70% пострадали сами фундаменты. И надо понимать, что сама история, это и собор, это в свое время и крематорий, на этом месте была и виселица. То есть очень драматическая история Покровского собора в целом. Комплекс Покровский состоял из двух церквей, именно Покровская и Веденская церковь, которая с колокольней, которая стояла. Она более в таком, ну, неконфликтной с градостроительной точки зрения ситуации находится, в глубине парка. Я думаю, может быть, начать сначала с той колокольни в Веденской церкви, создать музей, получить какую-то, ну, память сегодня целого Покровского храма. А в истории все может быть. Может, когда-то все-таки здесь не будет проезжая часть, через 100 лет, а будет площадь. Отличные, молодцы. Очень приятно было послушать, повидать такое действие. Загалом святкових і урочистих майданчиків у Сумах організували кілька десятків, аби кожен знайшов для себе і розвагу, і корисне заняття. Містяни залишились вдячними, кажуть, навіть не мріяли побачити стільки цікавого. Нам дуже сподобалось, ми з дітьми оце подивилися і вирішили йти, нам дали навіть куди, в які можна кружки сходити. Красиво роблять поділочки, дітки, замечательні сказочки, з бумаги зроблені рігами, потім зроблені, я ж говорю, із фруктів і всього, в общем, ми в восторгі. Організовано дуже добре, хорошо, проблем, я думаю, ніяких тут нема, все дружно, добре. Дуже цікаво, бо можна жити і не знати, що в нас стільки колективів, які мають такі успіхи, і взагалі є що показати в місті, це дуже добре. Веселощі та пісні, спортивні розваги і мистецькі акції, а також традиційне підбиття підсумків конкурсу «Сумський скарб». В слові «скарб» вміщено більше не еквіваленту матеріального, як еквіваленту духовного. Тому що кожна копієчка, кинута в цей колодязь, вона кинута з добрими намірами, вона кинута з доброю енергією, вона кинута на щастя, вона кинута на добро. Тобто це щасливі гроші, якщо можна так сказати, які ми вручаємо сьогодні нашим талановитим діткам. І будемо це робити, скільки нас тут буде, скільки ми будемо ходити по землі і стоятиметься сумка. За рік фонтан «Сумка» назбирав цілих 26 кілограмів монет. Отож, саме у день народження обласного центру міський голова розділив їх поміж талановитих дітей. Найбільший скарб за вагою дістався Софійці Салецькій, пензлю якої належить відтворення минувшини Сум. Я б хотіла на ці гроші купити собі щось для того, щоб намалювати ще такі картини.
Так проминув день народження Сум, немов на одному подиху. Але святкові заходи з наближенням вечора не завершуються. Фінальну крапку мають поставити о 21:00 фейерверком, а до того ще маємо потримати кулачки за своїх. Саме сьогодні, 3 вересня, о 7 вечора, 200 сумчан візьмуть участь у супертанцювальному шоу «Майданс», прославляючи рідне місто і вітаючи його зі святом.